На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із 38-річним гранатометником Тарасом Наумчуком. 16 серпня він отримав смертельне поранення, рятуючи свого побратима, а 30 серпня боєць помер у медзакладі, повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційній сторінці. З Тарасом познайомився від початку мобілізації. Ми гарно здружились за ці останні роки. Попали з ним напередок, там багато що пережили разом. Багато друг другу допомагали. Прикро, що такі люди уходять. Помагав побратимам саме в цей момент. І так сталося, що зненацька прилетіла до нього. Тарас Наумчук родом із села Плоске, колишнього Острозького району. Навчався у Рівненській 13-й школі. Потім закінчив Національний університет харчових технологій. Разом вчилися з початкової школи. В 13-й школі. Ми знали, що він на війні, але ж, знаєте, кожен надіється на краще і до останнього не вірить у якісь погані звістки. Звичайно, це був дуже хороший учень, він завжди був толерантний, завжди з посмішкою, завжди міг допомогти у будь-яких справах. Це наш 19-й випускник, і як хочеться зупинити рахувати. Як хочеться, щоб на цій цифрі, на цьому числі зупинилися наші втрати не тільки в нашому закладі, але й взагалі в Україні. Тараса мобілізували 26 лютого 2022 року. Спочатку служив на кордоні Рівненщини з Республікою Білорусь. Пізніше в 104-й бригаді тероборони виконував бойові завдання на Харківщині. Разом стояли на білоруському кордоні. Знаю його як людину дуже світлу, дуже добру. Ми з ним багато спілкувалися на різні теми, з ним було про що поговорити. Він завжди дуже цікавий такий. Він був дуже чуйна людина, завжди відгукувався на якусь потребу побратимів, намагався всіх підтримати. Він в моєму серці залишиться назавжди. Це ж мій побратим. Тетяна Троцюк пригадує, під час служби Тарас часто розповідав про родину. Він йшов і хотів, щоб тато їм пишався. Поховали військового на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.